Під ударом окупантів була енергетична інфраструктура у Дніпропетровській, Івано-Франківській та Львівській областях. Є пошкодження на 4 ТЕС, повідомили в Міненерго. На одному з об'єктів начальник зміни зазнав контузії. Наслідки атак ще уточнюються, додали у відомстві. Далі буду говорити наживо із першим заступником голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов з нами на зв'язку. Я вас вітаю, пане Володимире. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Отже, 13 російських ракет, скерованих на Дніпропетровщину, вранці знищили сили ППО. Про це повідомляв голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Розкажіть нам, по яких районах цілили, і, можливо, вам відомо, що за ракети застосовували росіяни саме по вашому регіону? Дійсно, надпотужна ракетна атака. Сьогодні зранку працювали сили ППО в Дніпровському, Криворізькому та Павлоградському районах. Наскільки мені відомо, збили ракети Х-59, Х-69, Х-101, Х-555, а також «Калібр» і «Іскандер». І головне питання, чи є людські втрати, чи є поранені, і взагалі які наслідки цих ударів? Минулось без жертв, без загиблих, але 39-45 років чоловіки в стані середньої важкості опинилися в лікарнях. Дійсно, завдали потужних ударів по об'єктам критичної інфраструктури в Дніпровському та Криворізькому районах. Наразі ситуація контрольована. Там була пожежа, але вже і наші співробітники Державної служби надзвичайної ситуації приборкали. Я правильно розумію з тих повідомлень, які вже з'являлися в інформаційному полі, що це енергетичні об'єкти саме? Як це вплинуло на інфраструктуру? Наразі Дніпропетровщина повністю зі світлом. Є питання по забезпеченню водою в Криворізькому районі, але воно не критичне. І наразі пагорбці працюють. Я впевнений, що найближчим часом все буде відновлено. І, знову ж таки, окрім ракетної атаки, з наземної артилерії по Дніпропетровщині ведуться обстріли. Зокрема, це Нікополь. Учергове був він під ударом російської артилерії. І не лише, я так розумію. Що там відбувалося, якими є наслідки і що на тепер? Ну, давайте будемо казати відверто, Нікопольщина потерпає кожного дня. І от наразі я навіть дивлюся в онлайн месенджер, дивлюсь певну таку довідку, яку присилає постійно голова районної військової адміністрації. От за цю годину 8 скидів і декілька обстрілів з артилерії, це ми маємо саме по місту Нікополю. Дійсно, страждав Нікополь вчора, страждав сьогодні зранку, вночі маємо понівічені багатоповерхові будинки, маємо потрощену цивільну інфраструктуру, автівки, лікарні, аптеки, магазини. Тобто це терор мирного населення і ворог, ну, навіть здається, що як тренується на Нікополі, знущається з людей. Ви кажете, що вони застосовують з дронів скиди. Це мається на увазі застосування і FPV в тому числі. Чому я уточнюю? Тому що по FPV точно, коли вони цілять, вони бачать, куди цілять. Так, так. Я ще раз хочу сказати, що вони, ну, полюють на цивільне населення. Люди, які через ці удари росіян лишаються без житла, розкажіть нам, куди їх переміщують, як їх забезпечують житлом і загалом, яка нині це кількість людей? Давайте будемо відверті. Всі, хто хотів виїхати з Нікопольського району, вже виїхали. Я спілкувався на позаминулому тижні з очільником міста, і він сказав, що навіть повертаються люди вже десь в місті, яка до війни було 100 тисяч населення, наразі 70 тисяч. Тобто маємо досить велику кількість людей, і незважаючи на те, що вони там під обстрілами, під постійними, місцева влада допомагає, обласна влада тримає ситуацію під контролем, постійно з очільником міста, з громадою спілкуємося і надаємо ту допомогу, яка необхідна. Допомагають міжнародні організації, котрі там присутні постійно, вони надають матеріали для того, щоб затулити вікна, закрити дахи і таке інше. Тобто люди живуть, місто живе, і я вам впевнено кажу, що ніхто їхати з міста не збирається.
Пане Володимире, я дякую за ваш час і за розповідь в нашому ефірі. Це був Володимир Орлов, перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації.